Політолог Володимир Фесенко, наш наступний гість, приєднується до нас скайпом в ефірі. Пане Володимире, доброго ранку. Вітаю вас. Отже, 5 питань від президента. Чи вдався цей експеримент Гарантові? Я думаю, що будь-який результат цього експерименту, він важливий. Я згоден з тим, що головний висновок – краще такі опитування робити в легальних і легітимних формах, в формі всеукраїнського референдуму. Тому що громадсько-політичні ініціативи, вони будуть сприйматися неоднозначно, опоненти будуть сприймати критично, що ми і побачили, власне, під час цього голосування. В цьому сенсі я вважаю, що результат у цього експерименту також є. І дійсно, я думаю, що найближчим часом треба зосередитись на розгляді і ухваленні закону про всеукраїнський референдум, тому що сама можливість голосувати по суспільно значущих питаннях для українських громадян має бути. Це зафіксовано в Конституції України. І думаю, що таке право наші громадяни повинні мати. Так що в цьому сенсі, я думаю, що експеримент продемонстрував необхідність законодавчого врегулювання саме от таких всеукраїнських опитувань. От дивіться, експеримент, ці питання показали, що українці не надто активні. Чомусь вони не сприйняли цю ідею. Чи це про що це говорить? Ну, по-перше, не надто активні українці були і на місцевих виборах. У нас рекордна низька явка. Менше 40% проголосували на місцевих виборах. Оце перша причина. Друга причина, яка яка вплинула і на активність на місцевих виборах, і в цьому опитуванні, це безумовно, це головна причина, от чому така низька активність. Це епідемія, в першу чергу. По опитуванню ще одна важлива причина, безумовно, це конфліктне сприйняття цієї ініціативи всіма опонентами президента Зеленського. Так що в цьому сенсі ця ініціатива виявилася занадто політизованою. І саме конфліктність її сприйняття, вона також вплинула на відносно низьку активність в цьому опитуванні. Ну і ще третю причину назву. Все ж таки все робилося поспіхом. І відчувалося, що організаційно не допрацювали. В останні дні практично вирішили, яким чином буде проводитись це опитування. Відчувалося навіть, я дивився, хлопці, дівчата, які це проводили, були не підготовлені. І не було потужної інформаційної кампанії. Дискусія почалася. В цьому сенсі, скажімо так, певний ефект є інформаційний, але справжньої змістовної дискусії не вийшла. Не було і соціальної реклами по цьому опитуванню. Це також спрацювало в мінус. Але експертів також означають, що результати, навіть які оприлюднені вже, вони не є репрезентативними. То де президенти, партія «Слуга народу», як замовники, зможуть ці результати використати? Те, що це опитування не має і не матиме юридичних наслідків, про це відразу сказали ви всі президента. Ну і очевидно, якщо це не проводить ЦВК, якщо це проводиться як громадська політична ініціатива, то і ставлення до неї відповідне. В цьому сенсі використати це можна лише як факт громадської думки, але не як соціологічне опитування. Дійсно, репрезентативності немає і не може бути. Просто я вам скажу для порівняння, як це буде використовуватись. Раніше декілька разів в нашій історії було, коли окремі політичні сили проводили збір підписів на користь окремої ініціативи або проти якогось закону. Збирали стоси паперів, теж казали, що мільйони людей висловили свою думку, приносили ті папери, там було багато боксів з паперами, теж як бюлетені або листи опитування, тільки з підписами людей, які висловлювали свою думку. І це приносили до Верховної Ради. Зараз теж можу сказати, є такий факт, що проголосувало декілька мільйонів людей, висловили свою думку, підтримали чи не підтримали конкретну ініціативу. Про це «Слуги народу» скажуть в Верховній Раді. Ці аргументи будуть використовувати під час розгляду відповідних законодавчих ініціатив, але опоненти навряд чи це будуть сприймати. В цьому сенсі результат, вплив буде мінімальний.
Тому я кажу, на майбутнє краще це проводити в формі класичних всеукраїнських референдумів. Дякую вам, Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку скайпу.